кавун великий обирав, але желейний помічав, його скоріше купував, його додому забирав. Левчику, куди? Стривай! Кавуном ти пригощай! Оце лев ти начудив! Кавун цукерку він купив! Скоріш солодке пожувати! Собі побільше треба взяти! Назад солодкість поверталась, мені насіння залишалось. Що в теплиці вовк робив? Зелень, овочі ростив. Насіння в землю я запхаю та колу поруч виливаю. Ось так колою полив, кавун цукерний уродив. Ось так спосіб, просто клас. Фантою заллю все враз. Оце так врожай. Чим ти овочі полив? Ти ж цукерки з них зробив. Оце лев ти начудив. Колою ти все залив. Час кавунчик свій хапати та скоріше геть тікати. Мене швидко відшукали, з кавунів мене дістали. На мене ви чого кричали? Овочі усі купляли. Всі бажають їх придбати. Час тоді нові саджати. Важкі пляшки я носив, та одну я загубив. Орк на пляшці загойдався, та кавун за ним помчався. Важко як кавун тягнути, краще його проковтнути. Гей, кавунчик, зупинись, ти на мене не котись. Коло раз та підкладаю, ним кавунчик зупиняю. Хитрий метод я ось знаю, кавун швидко відкриваю. Ложку, орк, скоріш хапай, на кавунчик налітай. На кавун ми налетіли, та за мить його ми з'їли. Де кавун той закотився? Наш десерт куди подівся? Левеня, що ми зробили? Для гостей кавун ми з'їли. Він знайшовся, прикотився. Ось кавунчик і з'явився. Де смачне? Куди поділось? Зупинитись ми хотіли, було смачно, все ми з'їли. Так, не треба сумувати, почнемо все виправляти. Різні фрукти ось дістали, та у блендер їх запхали. Груша, яблуко та слива, все подрібнемо красиво. Кришку ви скоріш знімайте, смакоту ви зустрічайте. Мікс фруктовий ви скуштуйте. Смаків вибух враз відчуйте. Оце діти здивували, кращого не куштували. Зі стільця лише я встав, і мене кавун помчав. Папа орк, ти зупинись, картоплею ти поділись. Ні, картопля фрі моя, тому й голод нею я. Фрі хто хоче скуштувати, картоплю то йде копати. Лопату під коща встромив, фрі картоплі я хотів. Я з лопати полетів, на поміч вчасно лев спішив. Під картоплею копаємо, зі стелі ми її знімаємо. Під городом проїжджали, повен возик назбирали. Шкірку ми ось так счищаємо та соломку відкладаємо. Погано чистить батько твій. Пропоную спосіб свій. Мілку сітку тут поставимо та картоплею стріляємо. Швидко-швидко я пуляв, всю картоплю нарізав. Так сподобалось стріляти, інше буду нарізати. Цукіні, морква, баклажан, овочевий б'є фонтан. Волію разом опускали, веселкове фрі дістали. Штрих останній додамо, сілі трошки всипимо. Вийшов просто фенотінь, а на смак то крутотінь. Малюки, ви постривайте, тата фрі ви пригощайте. Зроблю я великий гам. Торгани і тут, і там. Мабуть, тут не прибирають, тарганів то ж купу мають. Торгани нас геть прогнали, наш обід собі забрали.
дуже ми такими стали. Кафе навіть викрадали. Досить нам голодувати. На Макдрайв час завітати. До меню ми підбігаємо та смачненьке обираємо. Обід разом замовляли та в віконце заглядали. Авто не бачу я, хлоп'яти, замовлення не можу дати. Зголодніли ми пішли, та коробки ми знайшли. Картон швиденько розрізаю, та машинку я збираю. Фарбою їх фарбували. До Макдрайва знов рушали. Голосно тут не гудіть, їжу вашу заберіть. Як авто тепер підняти? Як його пересувати? Так з їдою крокували, але смакоту втрачали. Не час, друзі, сумувати. Треба нам туди рушати. Завелика, що ж робити? Як той бруд мені відмити? Це ми зробимо за вас. Буде сяяти ураз. Як віддячити? Кажіть. Нас у кузов загрузіть. До Макдрайву відвезіть. Відчепіть мене. Дос хочу, щоб коли мати, час мені попрацювати. Тато ось в вікно влізає, напій цей забороняє. Зле відколи може стати, живіт почне враз надувати. Ой, гудзик відлетів, пити це забороняю. Що робить тепер не знаю, до сестрички завітаю. Що зрости ти тут бажаєш? В квіти колу на що пхаєш? Хитрий план для коли маю. Одну колу я хапаю. Яке диво раптом сталося! Банка в ягоді сховалась. Тобі суворо я казав, пити це забороняв. Так, не треба колу пити. Краще сік собі налити. Все минуло дуже вдало, бо я колу там сховала. План сестрину просто клас! Коли вдосталь є в нас. Зараз будемо пити досхочу. Багато коли випивали, як роздулись та злітали. Тату, вибач, нас впіймай. Колу пили, здоганяй. Я втомився мандрувати, треба вже щось пожувати. Одну ягідку зжував, як надутий м'ячик став. З гірки вниз я покотився, та в печері опинився. Монстр в печері тій хропів, і я на нього налетів. Хто посмів сюди входити? Хто посмів мене будити? Так від монстра я тікав, що сам ягідку ковтав. В рота ягідка влітала, і мене теж роздувало. Згори вниз я покотився. Та у монстра опинився. Дивина така траплялась. Назад їжа поверталась. Досить, лев, нам тут стрибати. Треба геть скоріш тікати. Гей, малеча, постривайте. Та від мене не тікайте. Я повітря видихаю, по печері застрибаю. Ніби коники стрибали, та з печери ми тікали. Пташка з дерева злітала, та пір'їнку нам лишала. Пір'ям носик потремо, та від чиху летимо. Також сильно я чихаю, та від монстра я тікаю. На вершину ми злетіли, іншу ягідку тут з'їли. Ягідки в нас опинялись, зорком зразу ми здувались. Монстру ягідку кидали, та його ми надували. Тут не можна, лев, кататись, по купців, щоб не врізатись. Калюжу раптом пропустив, та по ній у бак влетів. Вам табличку повертаю, до ескалаторів тікаю. Сходини вниз убігають, мої ноги вверх стрибають. Тут не можна ось так грати.
Мене йому не наздогнати. Я втомився так стрибати. Час мені перелізати. Перелізти теж хотів, але геть я полетів. Тут ось кнопки натискають. Ескалатор запускають. Кнопки буду я давити. Лева хочу я провчити. Сходи вверх мене здіймали. Раптом вести вниз почали. Ескалатор розлютився? Бо чого так закрутився? Я втомився з ним змагатись. Вниз почну тоді спускатись. Розіграш не припиняю. Ескалатор вверх вмикаю. Я здаюсь, мене простіть. З ескалатора зніміть. До самокату я спустився. Хто на ньому покотився? Фу, кусака, відчепись та за мною не женись. Рот, кусака, відчиняй. Рюкзак новий відпускай. Так собаку я тягав, що дочці рюкзак порвав. Випало все з рюкзака. Мій гарнюній, ха-ха-ха. В школу як з таким ходити? Щось грошей я не знайду. Тоді я у дім піду. Зроблю сам рюкзак. Обережно, треба бити. Нових пальців не купити. Все готово, прибігай. Та рюкзак свій надягай. Мій рюкзак ви зацініть. На її страшний глядіть. Рюкзачок я свій розклала, гойдалку умить зібрала. Ми таке не зустрічали, до левиці ми помчали. Ну і добре, і біжіть, а до мене не ходіть. Знову я рюкзак розклала та будиночок зібрала. Гарний дім! Ну просто клас! В дім до себе не пустили, ще й огризком запустили. Раптом сильний дощ почався. Мій рюкзак у дах розклався. Ой, потоп, мене спасіть! З рюкзака мене зніміть! Свій рюкзак я розкладаю, човен з нього я збираю. Стрибаю човен. Хочу швидше попірнати. Сестру треба обігнати. Малий басейн не для вас. Затісним буде для нас. Тісно тут, не попірнати. Час вам вдвох вже вилізати. Круто самому в басейні бути. Його можна розтягнути. Басейн дуже накачаємо. Тоді разом попірнаємо. Забагато накачали, та басейн розірвали. Лев качав, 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 і басейн вибухав. Рюмсати ти припиняй, басейн кращий ось тримай. Стійте, стійте, постривайте. Спершу відра вихапайте. У відра воду наливали, та в басейн їх тягали. Довго з відрами носились, та добряче ми втомились. Досить воду вже тягати, часу воду тупірнати. Гей, малече, зупиніться та на сонечко дивіться. У воді не час сидіти, брату треба тінь зробити. Город мама поливала, веселка поруч виникала. Є ідея, що зробити. Трубі отвори зробив. Трубу к крану підключив. Так з фонтанів дах зібрали. Та в воду ми пірнали. І куди вода поділась? Та куди я покотилась?